Завтра у Брюсселі відбудеться чергове засідання у форматі «Рамштайн». Нагадаю, воно об'єднує міністрів оборони з десятків країн для синхронізації та прискорення допомоги для України через російську агресію. Зустріч у Брюсселі пройде за участі міністрів оборони США та України. Чого чекати від засідання контактної групи, дізнавалась Ірина Іванова. 16-й «Рамштайн» партнери проведуть офлайн. У штаб-квартирі НАТО в Брюсселі зберуться представники майже 50 країн. У зустрічі візьме участь міністр оборони США Ллойд Остін та новий голова об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Чарльз Браун. Україну представлятиме міністр оборони Рустем Умєров. Це його другий «Рамштайн» на посаді, але вперше він зустрінеться в цьому статусі з очільником Пентагону в рамках контактної групи з допомоги Україні. Формат засідання «Рамштайн» «Рамштайн» передбачає як презентацію вже напрацьованих рішень, так і пошук нових. 16-та зустріч, на думку українського політолога Олексія Буряченка, матиме більше організаційний характер і проходитиме на тлі анонсу від Білого Дому про звернення президента США Джо Байдена до Конгресу з закликом і далі надавати Україні фінансову та безпекову допомогу. А також після новини про те, що президент США має намір просити у Конгресу виділити Україні 100 мільярдів доларів допомоги. Цей «Рамштайн» має вирішувати декілька ключових задач. Перше, це все ж таки отримати робочу координацію між міністрами оборони і керівниками штабів, заслухати ситуацію на фронтах в Україні, проаналізувати і прийняти рішення відносно потреб Збройних сил України по різним видам озброєння. Щодо допомоги від Сполучених Штатів, днями агенція Reuters оприлюднила інформацію про підготовку нового пакету військової підтримки для України на 200 мільйонів доларів. США можуть оголосити про нього саме в середу, під час засідання у форматі «Рамштайн». Сформувати цей пакет вдалося, за даними агенції, за рахунок коштів, що з'явилися в Пентагону завдяки бухгалтерській помилці на мільярді. Вартість поставленої зброї раніше завищували. Та все ж основний аспект цієї зустрічі, на думку політолога Олексія Буряченка, буде політичним. Сполучені Штати хочуть закликати Європу, країни НАТО та G7 більше включитися в допомогу Україні з урахуванням попередніх домовленостей та поточних потреб. Об'єднання «Рамштайн» – це така антипутінська все ж таки коаліція, яка дозволяє країнам, нашим партнерам, нашим друзям набагато більше розуміти, що відбувається в Україні, тим самим боротися з тією пропагандою, яка і дезінформацією, яка шириться за допомогою різних інструментів путінською Росією. І більше того, да, це найбільш ефективний саме майданчик для того, щоб об'єднаними зусиллями в робочому режимі на рівні професіоналів своєї справи, на рівні керівників штабів, на рівні міністрів оборони, з мінімальною кількістю політиків вирішувати дуже конкретні завдання. Конкретні питання підніматимуть у штаб-квартирі НАТО також у четвер. Тут відбудеться зустріч міністрів оборони країн, що належать до Північно-Атлантичного альянсу. До порядку денного, окрім війни в Україні, додалися теракти в Ізраїлі з боку Хамасу. Ірина Іванова, Валентин Бєліч. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».